Всім привіт! Шов-ланцюжок або тамбурний шов можна використовувати як самостійний, вишиваючи ним увесь малюнок вишивки або поєднувати з іншими швами. Шов-ланцюжок виконується справа наліво. Закріплюємо робочу нитку з виворотньої сторони та виколюємо голку на лицеву сторону. Робочу нитку вигинаємо у формі петлі. І підтримуємо її великим пальцем лівої руки. Вколюємо голку в початковій точці і виколюємо ліворуч на довжину стібка. Слідкуємо, щоб робоча нитка розташовувалася під голкою у вигляді петельки. Стібок затягуємо так, щоб нитка не стягувала тканину. Від місця виколу голки починаємо повторення стібків. Щоб закінчити вишивати, треба виколоти голку за петлею на виворотню сторону та закріпити нитку. Дякую за увагу, до зустрічі!